моя життєва філософія, так як я завжди люблю писати на Фейсбуці, подорожуй, поки тебе не болять сустави, бо потім не зможеш. Катерина Лазарук показує свої фотоспогади. Тут вона із учасником гурту «Скорпіонс», а на іншій світлині посміхається згори Еверест. Це тільки перша база, там 5 тисяч з чимось метрів, але ну, це не настільки високо, як здається, тому що ми дійшли за 6 годин. Її стиль життя – це подорожі. Побувала у 16 країнах. Далекими поїздками марила ще з дитинства. Навіть собаку назвала Ріо-де-Жанейро або скорочено Ріо на честь міста, в якому мріє побувати. При першій можливості, коли мені було 18 років, я полетіла в Америку. І потім, коли я потрапила в Китай, це вже було так далеко, я там ну, заробляла такі досить непогані гроші. І тому все по можливості тратила на квитки, щоб кудись літати, на щось дивитися. Катерина закінчила факультет іноземних мов у Чернівецькому університеті. Вивчала англійську, італійську, а згодом зацікавилася китайською. Коли почалась пандемія, я була в Монголії, тому що я навчалася в Китаї. І перед пандемією я поїхала в Монголію на практику, і кордони закрилися, я залишилася в Монголії. Всі мої речі лишилися в Китаї. Абсолютно все. Зараз дівчина насолоджується часом, проведеним вдома. Спілкується із друзями, вдосконалює китайську та складає плани про наступні подорожі. Одним словом, живе для себе. Хоча, пояснює, часто доводиться боротися із гендерними стереотипами, які все ще поширені в Україні. Я хочу відносно з тою людиною, саме тою. Щоб це не був хтось просто, ой Боже, бо всі вже там вийшли заміж, і мені треба. Я знаю точно, яку людину я хочу, я просто ще не зустріла його. І поки я його не зустріла, то ну чому би не насолоджуватися життям? Самотність може бути щасливою, якщо перетворити її у період пошуку себе та нових можливостей, пояснює психологиня Тетяна Білінська. Це якраз варіант зрілої самотності, коли людина вже розуміє, що вона робить. І таким чином статистика показує, що люди, коли вони мають таку зрілу самотність, вони набагато більше подорожують, вони багато відвідують різних заходів, вони багато живуть своїм життям набагато більше, ніж їхні подруги, які знаходяться в статусі сімейної жінки. Але водночас, звичайно, що вони на майбутнє все-таки планують далі жити і з тою людиною, яку вони собі знайдуть. Проте загалом людина – істота, яка потребує когось поряд, каже психологиня. А в день, коли довкола усі з букетами та валентинками, багато хто відчуває себе самотнім. І попри поширеність свята закоханих, відзначають його далеко не всі. Я не планую святкувати і не знаю, чи люди будуть святкувати. Думаю, в кого є друга половинка, той святкує. В сімейному колі. З дитиною, з батьками. Або десь підемо відпочимо, можливо, в кінотеатр, може. Для вас це взагалі свято? Ну. Як для кого? Тому, якщо ви не святкуєте День Валентина, є інше свято, коли можна присвятити час собі. Однак, якщо самотність пригнічує, не варто боятися звернутися за допомогою до психолога.